Сьогодні я приймала перший раз участь як тренер. Ми займалися все літо. Ми займалися на урбан-парках, на скейт-парках, займалися у укритих площадках у ТРЦ «Дафі». Там раніше була льодова арена, але зараз там велодром. І саме там ми займалися більшу частину. Сьогодні показали свої виступи. Всім сподобалось, дітям, батькам, глядачам. Все було супер. Я гадаю, ці діти залишаться саме в цьому спорті. І ми вже з двома дівчинками заявилися на змагання, які будуть в Дніпрі в середині жовтня. Тож плани великі. Будемо розвивати фігурне катання саме на роликах. Я побачила об'явлення в соцсетях. Заинтересно стало. Ну что там, попробовал? Как раз купили новые ролики. Понравилось, остался. Учили разные элементы фигурного катания. Вот выступал. Я вообще, в принципе, за эти 3 месяца повысил свой уровень катания. Не только фигурного, и всех.